Минулими вихідними у Дніпрі двічі напали на лікарів швидкої. У першому випадку лікар надавав допомогу жінці із травмою ноги, коли на нього напав брат пацієнтки. Ударив лікаря і намагався відібрати сумку із медичними препаратами. На зловмисника написали заяву в поліцію. В іншому випадку на водія швидкої накинувся із кулаками чоловік, який супроводжував хворого. Постраждалий отримав закриту черепно-мозкову травму. Директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповідає, агресивні дії проти бригад швидкої не поодинокі. Щороку в області фіксують близько 40 таких на рік. Я нагадаю, у лютому медики навіть створювали петицію на сайті президента України. У документі пропонували посилити відповідальність за напади на працівників екстреної допомоги. Втім, петиція не встигла набрати необхідну кількість підписів для розгляду. Як додав Раді Шевченко, відповідальність за напади на медиків швидкої планують посилити у Міністерстві охорони здоров'я. Законодавчий захист медичних працівників від нападів та насилля. На 2021 рік міністр обіцяє законодавче прийняття чергового законодавчого акту. Я сподіваюся, що він не буде відрізнятися від того проєкту закону України 6311, який мав був прийнятий попереднім складом Верховної Ради, і вже з 1 січня 2018 року ми могли мати цей закон, і в якому прописані кримінальна відповідальність за напади на працівників екстреної медичної допомоги –